91 пожежна автоцистерна наразі на озброєнні у рятувальників краю. А це 32 пожежно-рятувальних підрозділи Закарпаття, з них два в Ужгороді, які використовують 6 машин, і аварійно-рятувальний загін також в обласному центрі. Термін експлуатації більшості автоцистерн – понад 10 років. Лише 22 автівки з меншим пробігом. І 2 автодрабини для гасіння пожеж у багатоповерхівках на всю область – у містах Ужгород і Мукачево. На базі автомобіля КАМАЗ, значить, автодрабина, яка з довжиною 30 метрів, тобто до 9-го поверху. На жаль, ці 2 автодрабини, це ці, що у нас в місті Ужгород і в місті Мукачево, більше на даний час автодрабин у нас по області немає. Якщо є така потреба, значить залучаємо з міста Ужгород і з Мукачева автодрабини, а в основному своєму переважній більшості, значить, такі пожежі ліквідовуємо силами підрозділів даних районів. Загалом у краї понад 1900 пожежних гідрантів. На вулицях Ужгорода їх 400. Несправні гідранти – відповідальність балансоутримувачів, тобто місцевих органів самоврядування. Періодично проводиться оновлення спорядження, обладнання. На минулому тижні отримали 3 нових аварійно-рятувальних авто на базі Ford Ranger для ліквідації наслідків ДТП, завалів тощо. Також 2 практично нові Volkswagen Crafter. За останні 3 роки 16 МАЗів. Бойовим одягом і спорядженням, каже Михайло Ілішев, забезпечені. Звичайно, хотілося б постійно покращувати рівень забезпечення, але на даний час справляємося з обладнанням, із одягом і так далі, з тим, який у нас є. Понад 8 років допомагає з постачанням техніки, спорядження та спецодягу рятувальникам краю благодійний фонд «Віза». Особливо актуальні для краю плаваючі помпи, що допомагають відкачувати воду у місцях, де пожежній машині не дістатися. Крім гуманітарної допомоги, чеські партнери обмінюються досвідом, проводять спільні навчання та тренинги. Почали ми співпрацю з Чеською Республікою, з гасячими, з пожежниками Чехії, бачачи, що наш технічний стан наших пожежників далеко не ідеальний і навіть не дотягує до чеського, ми це розуміємо. Це такі речі, на яких наша держава поки не дотягує, вона економить. Звичайно, я бачу, що з часом пожежники отримують допомогу від держави, там отримали нові автомобілі на базі МАЗа, це дуже класно. І це треба робити, але це невелика частина. Звичайно, треба допомагати хлопцям, тому що якщо вони не будуть мати засобів, вони не зможуть нас врятувати. Ускладнюють роботу рятувальникам нечемні водії, які заважають руху пожежним машинам до місця пригоди, а також доступу до вогнища та гідрантів. Крім того, наразі не потрібен дозвіл ДСНС для введення в експлуатацію будинків, тому відповідність їх протипожежній безпеці ніхто не перевіряє. Відтак, засоби гасіння у будівлях зазвичай відсутні або прострочені. Одна з перешкод для швидкого реагування – відсутність або поганий зв'язок у деяких районах краю, особливо в гірських. Деколи люди просто не можуть дозвонитися.